Олег Кравець, учасник бойових дій на сході України, один із засновників громадської організації «Асоціація учасників та інвалідів АТО». Доброго ранку, пане Олег. Дякую, що до нас завітали. І хотілося потроху запитати, от чому підтримали взагалі от введення воєнного стану, і, зокрема в Миколаєві, в Миколаївській області, адже от по собі відчуваю, що нічого не змінилося, наприклад. Але всіх одразу ця новина сколихнула, всі одразу, як тільки почули, що буде введений воєнний стан, одразу всі... Паніка була неймовірна. Ви знаєте, насамперед хотілося б сказати про те, що Асоціація інвалідів-учасників АТО – це звичайні люди, звичайні громадяни. Це хлопці, які в найважчий 14-й рік покинули все, покинули сім'ї, покинули роботу і пішли захищати країну, тому що розуміли, чим нам це світить. І ми бачили те, що відбувалось тут у Миколаєві, вже почало відбуватись. Ми фактично ми тут це придушили. І після цього пішли на схід для того, щоб цей руський мір не розповзався на всю країну. Звісно, що ми очікували набагато раніше. Ще тоді, мабуть, потрібно було вводити. Так, ми очікували набагато раніше. Але ви знаєте, от очікування наші, вони трохи не справдилися в багатьох речах. Оця така наша українська толерантність, можливо, навіть, я б сказав би, трошки ріще сопливість така, вона не дає всьому народу можливості розуміти, що він під надійним захистом. Не дає можливості народу розуміти, що він, що кожен наш полонений буде визволений, так як це роблять у багатьох країнах світу. Фактично, країна, вона повинна за кожного свого громадянина битися, гристися і кусатися. Це абсолютно нормально, це правильно. Тому те, що сьогодні відбулось у Керченській протоці, ми вважаємо, що це прямий акт агресії російської. Затримання наших кораблів у нейтральних водах – це абсолютно неприпустимо. Звісно, що введення військового стану, воно таке трошки запізніле. Як кажуть у нас в Україні, пізно зачухались. Ну, краще але, пізно, ніж... Так, але разом з тим, ми підтримуємо абсолютно введення військового стану. І ми надіємось на те, що дійсно, певно, що якісь наші очікування будуть справджуватися. Можливо, це затримання одіозних лідерів, які дуже за Росію розповідають, що там дуже гарно, що руський мір – це дуже добре. Можливо, ми побачимо, як плакати деяких політиків, бігборди зникнуть в наших областях, на яких ясно видно російська зірка, яка пропагує фактично російську армію, і там так ярко написано, що це наші. Можливо, завтра ті люди, які висловлювались проти української державності, ті люди, які себе вели недостойно, можливо, до них також будуть якісь стягнення. От ми надіємось на те, що дійсно після введення військового стану це почне справджуватись, і ми побачимо реальні рішучі кроки, які будуть направлені саме на забезпечення конституційного ладу в Україні. Як ви даєте, чого нам не вистачає? От чому так відбулось? Може, патріотизму не вистачає, чи що? Чи саме усвідомлення? Може, ми знаємо, що таке патріот, так? Знаємо, як ним бути, в чому, але якось, ну, щось ми, може, не розуміємо. Ми все розуміємо правильно. Єдине, що нам трошки не достає загального розуміння нашої історичності. Нам не достає отого, знаєте, національного такого поклику загального. Тому що, якщо брати у відсотковому еквіваленті, 10%
абсолютні патріоти, які готові йти і жертвувати собою. Але поряд з тими людьми, коли хлопці гинуть на сході, а інші сидять в барах і п'ють пиво, ви знаєте, ну, дуже конкретне запитання. Запитання фактично до всіх, до всієї України. А чому так відбувається? А чому ми не можемо всі разом сказати, що давайте піднімемо всю країну і давайте всі працювати на фронт? Все для фронту, все для перемоги. Поставити крапку в цьому питанні, поставити крапку у нашому відношенні до людей, які відкрили ворота для ворога, поставити крапку для людей, які фактично сьогодні дуже хочуть за поребрик. Будь ласка, ми мали просто самі для себе визначитись. От через цю невизначеність, яка робить мутну воду, і в цій мутній воді дуже багато людей наживаються, стають багатими. От зараз при військовому стані ми б хотіли, наприклад, побачити, як багатьох латифундистів візьмуть за одне місце. А є там такі дуже цікаві у нас латифундисти, які могли б сьогодні ще піти і послужити. Їм вік дозволяє, здоров'я дозволяє. Вони там п'ють по ресторанах постійно. Так, тому... На совісті кожного. Мабуть. На совісті кожного, так. У нас совість чиста. Ну, я сподіваюся, я б... У вас там бачу, я от задумуюся вже трішечки. Дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії був Олег Кравець, учасник бойових дій на сході України і взагалі один із засновників громадської організації Асоціації учасників та інвалідів АТО. Дуже вам дякую.